Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді обирають запобіжний захід жінці, яку підозрюють у тому, що вона хотіла за гроші віддати своїх двох малолітніх синів, 2 та 6 років, жебракувати. Нагадаю, жінку затримали поліцейські вчора під час отримання 5 тисяч гривень за те, що вона передасть дітей жебракувати. У зв'язку із клопотанням прокурора, слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою проводити в закритому судовому засіданні. Прошу залишити всіх, крім учасників. Після 10-хвилинного засідання та півгодини у нарадчій кімнаті слідчий суддя Олександра Вітушинська оголошує запобіжний захід. Тримання під вартою на строк 7 жовтня 2018 року включно. В разі внесення застави в розмірі 120 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 220 920 гривень, підозрюваний буде зобов'язана прибувати до слідчого прокурора суду за кожною вимогою. За словами прокурора Романа Бошка, жінку підозрюють у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Торгівля людьми вчинена щодо неповнолітнього. Їй загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Є прокурором в даній справі. Ми звернулися з клопотанням про обрання запобіжного заходу під варту підозрюваного. Повністю клопотання задоволено сторони обвинувачення. Адвокат підозрюваної Михайло Гандзьошин від коментарів утримався. Я адвокат за призначенням, від коментарів на даний час я утримуюсь. Зараз розглядався обрання запобіжного заходу. Давайте я утримуюсь від коментарів до подальшого розгляду, до судового розгляду. Наталія Сідова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.